Ілля, а з ким ти говориш? Якщо ти бачиш, що я просто стою на місці. Понятно. Пішли з вами гуляти. А, ми ж мали гуляти. Ти мене обіщав. Да-да-да, я все обіщаю. Не переживай. Я же бачу, то, що ти не хочеш гуляти. Ну ти чого? Я же хочу. Ага, бачу, як хочеш. Ти ще то чухайся і це видно вже. Ой, та подумаєш, я не хочу з тобою гуляти. Що тут такого? Ну, просто обідно, ми же як рік не гуляли навіть. Ну то і що? Я маю право. Ні, я теж розумію, але це якось неправильно не гуляти не з друзями. Я маю право. Все, успокойся, бешеная істеричка. Я не бешеная істеричка. Вау, все, я пішла, коротше.